Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Війська Російської Федерації протягом доби двічі обстріляли Очаківщину. Сили ППО над областю збили ударні російські дрони. День Соборності України. У Миколаєві поклали квіти до пам'ятників Тараса Шевченка та героїв Небесної Сотні. Уночі 21 січня підрозділи сил протиповітряної оборони збили над Миколаївською областю два російських ударних безпілотники типу «Шахід» 131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Війська Російської Федерації 21 січня о 23:45 завдали артилерійських ударів по узбережжю Очакова. Також о 14:31 росіяни обстріляли з артилерійської зброї акваторію Очаківської громади Миколаївського району. Внаслідок атак ніхто не травмувався, повідомили у військовій адміністрації. Виконання гімну та урочисте покладання квітів. Так в Миколаєві відзначали День Соборності України. Його традиційно святкують 22 січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося в 1919 році. Проводячи дані заходи, ми завжди залучаємо молодь, тому що саме молоде покоління наше, наші діти, наші підлітки, вони повинні знати, наскільки важливо дані події для нашої України. Ми розуміємо, що як 100 років тому, так і зараз ворог є. І Україна повинна бути незламна, єдина і не скорена. Захід був організований Миколаївською обласною військовою адміністрацією. Його провели на двох локаціях – біля пам'ятників Тарасу Шевченку та Героям Небесної Сотні. Зробили покладання квітів біля пам'ятника Небесної Сотні, бо саме в ці дні були перші жертви під час Революції Гідності, яка знову ж таки ідеєю головною було створення незалежної європейської демократичної держави Україна. В зв'язку з воєнним станом захід не анонсували, аби не допустити скупчення людей. В цих заході прийняло участь 15 осіб, порушення громадського порядку не допущено. Коментуючи події січня 1919 року, історик Ігор Ніколаєв каже, в Миколаєві тоді Українською радою та міською думою був утворений об'єднаний орган – робітничий комітет. 13 січня цей комітет ухвалює революцію, де підкреслюється, що директорія Української Народної Республіки може розраховувати на підтримку революційної демократії, да, яку представляють представники Миколаївщини, але при умові, якщо вона відмовиться від угоди з союзниками, тобто Антантою, і розпочне націоналізацію великої промисловості та передачі землі селян. Ну, знову ж таки, навряд чи директорія могла прийняти ці умови, тому що для директорії Антанта була їх ключовим союзником. Далі Миколаївщина військовим шляхом опинилась під контролем Антанти. Згодом під більшовиками. Водночас універсал директорії про злуку УНР із УНР каже, вже наприкінці 1919-го втратив свою чинність. Вже через два тижні після акту злуки більшовики входять до Києва, і в березні місяці уряд УНР на чолі з Петлюрою вже контролює досить невеличку територію – це Житомир та Вінниця. Незабаром поляки окуповують Східну Галичину, а Чехословаччина окуповує Закарпаття. Але необхідно зазначити, що цей акт мав велике символічне значення. Він увінчав соборницькі прагнення українців обох частин, які зародилися щонайменше середини 19 століття. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви потиснули, бачите? Я натискаю і йде. Заняття почали з тампонади. Учасники мали намацати артерію на манекені, з якого тече штучна кров, та за допомогою бинта зупинити кровотечу. Так по черзі зробили всі 10 учасників. Згідно порядків надання медичної допомоги при зовнішній масивній кровотечі, ми можемо застосовувати прямий тиск на рану, ми можемо рану тампонувати, можемо накладати турнікет та бандажувати поранення.
Група відпрацьовує алгоритми Американської колегії хірургів, говорить Тетяна. Наступний етап – бандаж. В даному випадку використовується ізраїльський. Учасники спочатку накладають його на себе, потім працюють в парах, а після – знов на себе. Тетяна роздає тренувальні турнікети типу КЕТ. Триває інструктаж і починається практика. Наклавши турнікет собі на руку і ногу, учасники зупиняють умовні кровотечі один одному, задачу ускладнюють. Тепер присутні роблять вправу на час. Коли вправи виконані, Тетяна розповідає учасникам про типи та вміст індивідуальних аптечок та показує, як покласти людину в стабільне положення. Може знадобитися, якщо будуть які-то обстріли, якщо яка-то аварія на дорогі, можна зупинитися, в тому числі надати. Важче тампоновка. Чому? Заглиблення в тіло людини, я думаю, що це морально буде дуже складно, якщо навіть так на практиці це складно. Я вважаю, що саме військовий стан, ми зобов'язані всі володіти навичками медицини. Це така навичка, що може в житті знадобитися. І її не нести за плечима, тому поки є така можливість, варто сходити. Тренінг організували представники Центру готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули. Навчання тривало 4 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. 4-річний Даніїл займається з віртуальним персонажем Морквинкою вже майже місяць. Мати Анастасія розповідає, що дізналася про онлайн-проєкт у Viber-спільноті. Від початку повномасштабної війни родина залишалася у Миколаєві. Навесні 2022 року у сина з'явилася тривожність, тому вирішила звернутися до психологів, каже жінка. Він, чесно кажучи, спочатку, перший місяць, він якось це не розумів. Я всіма способами і вушки закривала, і собою прикривала, і в підвал ми бігали. Змін я не бачила. Десь уже через цей місяць він почав реагувати істериками, взриви, плачі. Видно було, що на дитину це вже дало, його аж трусило. Даня мріє зібрати власну фуру з електронного конструктора. Говорить, найулюбленіша іграшка – морквинка, з якою можна спілкуватися. У нас улюблена гра – це ми будуємо справжню фуру. У нас немає якихось іграшок, як у дітей. Наші іграшки – це плати, проводочки, гаєчні ключі. Все в такому плані. Психологиня розповідає, у проєкті «Скарбничка чудес» взяли участь майже 300 дітей з Миколаївщини. За її словами, на дитячу поведінку впливає багато факторів. Діти, які пережили окупацію, мають страх залишитися без мами, говорить Дар'я Кравчук. Взагалі це тривожність, більш активна і посилена, ніж в інших регіонах. Заняття відбуваються у застосунку «Мапанда» в індивідуальному або груповому форматі двічі на тиждень. Головна місія проєкту – навчити дітей дбати про своє ментальне здоров'я, розповідає керівниця. Для нас дуже важливо, щоб морквинка стукалася до тих дітей, які дуже сильно її потребують. Такого дружнього спілкування, психологічної підтримки і піклування про своє ментальне здоров'я. Бо морквинка розповідає дітям не просто якісь історії, не просто разними, так? Відбувається достатньо глибока робота під час такого спілкування, і на підсвідомості дитини ми залишаємо слід, який каже про те, що грати можна корисно. Найбільше допомоги потребують діти, які були в тимчасовій окупації, а також ті, хто чув щоденні обстріли, розповідає Анастасія Свобода. Звісно, ми віддаємо перевагу тим дітям, які максимально потребують допомоги. Це діти, які втратили одного чи двох батьків, діти військовослужбовців чи малюки, батьки яких кожен день стикаються з небезпекою, працюючи в ДСНС, ТРО, чи волонтери такі відчайдушні з гарячих точок. Участь в онлайн-заняттях з морквинкою безкоштовна. Фінансує це проєкт завдяки двом грантам від уряду Німеччини у розмірі 50 тисяч євро. Загалом майже 2,5 тисячі українських дітей вже отримали психологічну допомогу від проєкту «Скарбничка чудес», каже керівниця Анастасія Свобода. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.